П'ятий місяць без зарплати. На Львівщині медики оголосили голодування. Скільки їм заборгували і чому не виплачують? Гроші за щеплення. В Івано-Франківську хочуть преміювати освітян, які погодилися вакцинуватися. Чи ефективний такий стимул? Травмат замість пера. В Україні масово торгують зброєю під прикриттям журналістських посвідчень. Скільки коштує справжній пістолет на додачу до фейкового документа? Масове вбивство у Плімуті. У Великій Британії молодик розстріляв 5 людей, зокрема й маленьку дитину. Що про нього відомо? Афганський бліцкриг. Ісламісти Талібану захопили більшу частину території країни. Чому армія безсила і чи допоможе Захід? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Без грошей, а тепер і без їжі. На Львівщині медики оголосили голодування. Медсестри та лікарі Соснівської міської лікарні вимагають зарплату за останні 4 місяці. Виплат вони не бачили із квітня. Саме тому і зважилися на протест. Утім, працювати не припинили. Пацієнтів і далі приймають за графіком. Хто й чому не платить медикам, дізнавалася Христина Гашенко. У коридорі Соснівської міської лікарні не лише пацієнти, а й медперсонал. Майже 20 працівників закладу оголосили голодування. Зароблених грошей не отримували ще з квітня. Зарплата в мене 5100. І на сьогоднішній день я сіла голодувати за 23 тисячі за 4 місяці. Жодної їжі, лише вода. І так уже цілу добу. Вода, звичайно, нічого не їмо. Та незважаючи на голодування, медики і далі приймають пацієнтів. Ну, це другий день, і я як лікар розумію відповідальність голодування. І, напевно, 1-2 доби настільки серйозно не відобразиться на моєму здоров'ї. Пацієнти мають попереднє призначення, мають планові візити. У тому, що гроші працівникам не виплачують, винне попереднє керівництво, кажуть у профспілці. 2 роки тому частині лікарів директор закладу призначив чималі зарплати. Коли ж уклали угоди з Національною службою здоров'я України, частину медперсоналу скоротили. Скорочено. З тих 33 особи 19 людей пішло до суду. З тих 19 людей 3 рішення вже є позитивних. Рішення є позитивних, і 2 людини через виконавчу службу поновилися на роботу. За угодою, медзаклад заробляє трохи більше, ніж 400 тисяч гривень. 90% цієї суми за рішенням суду повинні виплатити працівникам, які поновились на роботі. Тож, на решту зарплат грошей немає. В адміністрації планують нові скорочення. Треба працювати над оптимізацією штату, над оптимізацією витрат і працювати над збільшенням дохідності. Щоб заощадити, збираються із сотні працівників звільнити 30-х. Частину заборгованих грошей наступного тижня планують виділити із резервного фонду Червоноградської міськради, на балансі якої і перебуває лікарня. Втім, це лише 400 тисяч гривень. Повністю погасити борг не вдасться. Поки тих 17 людей не отримують розрахункові, лікарня буде йти просто в збиток. Наприкінці дня працівники лікарні голодування таки припинили. Їх запевнили у понеділок керівники ОТГ разом із обласними посадовцями вирішать, як виплатити заборговані гроші. Христина Шенко, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Негативна статистика. Інфікованих коронавірусом в Україні знову більше, ніж тих, хто одужав. За минулу добу заразилося майже 1300 людей. Побороли ковід близько 1000. 44 пацієнти померли. Найбільше хворих у столиці – Одеській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Вакцинувалися напередодні 163 тисячі українців. Загалом від початку кампанії щеплення отримали 4,5 мільйони. Бонуси за вакцинацію. На Прикарпатті освітянам пообіцяли платити за щеплення проти коронавірусу. Так у місті готуються до ймовірного погіршення епідситуації. Кажуть, школам не дозволять працювати, якщо не буде 80% вакцинованих. Чи багато охочих отримати ін'єкцію за гроші, з'ясовувала Жанна Дочак. Організовано вакцинувати освітян Івано-Франківську почали у квітні. Зголосилося одразу 1500 педагогів. Наступна хвиля припала на травень. Перед початком ЗНО щепилося ще 500. Продовж сьогоднішнього дня в нас буде провакциновано 170 наших педагогічних працівників. Останні дані, які в мене є станом на сьогоднішній день, це вже 49% працівників закладів загальної середньої освіти провакциновані. Та в міській раді вважають, цього замало. Щоб заохотити освітян до імунізації, запропонували їх преміювати.
Ми всі не хочемо, щоб були закриті наші школи, дошкільні заклади, тому прийняли рішення таку виплатити одноразову матеріальну допомогу тим нашим освітнім працівникам. У міській раді кажуть, сума не менше, ніж 1000 гривень. Чи готові вакцинуватися за премію, ми вирішили розпитати. Це одна з міських шкіл. Із 30 педагогів щепилася майже половина. Хтось не вакцинується за медичними показами, хтось перехворів і ще є антитіла, тобто вони готові, але трішечки згодом. Хтось побоюється або має якісь свої принципові відмовки. Чи здатна премія вплинути на їхнє рішення? Директорка школи впевнена – ні. Свої страхи, які стримували до цього часу педагогів, я думаю, вони залишаться. Тому не вірю, що великий відсоток піде вакцинуватися заради премії. Марія Касюк – вчителька початкових класів. Вона з тих, хто вже зробив щеплення. Каже, кілька місяців тому тяжко перехворіла ковідом. І сімейний лікар наполегливо радив вакцинуватися. Та за бонус у вигляді премії – вдячна. Я думаю, що частково ця така преміювання – це стимулює вчительство. Якщо ми такі багаті і мер має кошти для того, щоб стимулювати вчителів, щоб освітян, як кажуть, нагородити за цю таку важливу справу, то я підтримую його. Показники імунізації в кожній школі різні. В одних дуже високі, в інших вкрай низькі. І в цьому, власне, і криється найбільша проблема. Згідно з умовами адаптивного карантину, який продовжили до 1 жовтня, в регіонах жовтої та червоної зони в закладах освіти запровадять дистанційне навчання. Виняток лише для тих, де вакциновано 80% колективу. Івано-Франківську таких шкіл на сьогодні лише 20%. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Ударними темпами вакцинуються іспанці. Країна істотно випереджає сусідів по ЄС за кількістю щеплених. Що спонукає іспанців ставати в черги до центрів імунізації та до чого тут диктатор Франко? Про це Ірина Іванова. Жодних зелених паспортів для відвідин кафе і жодної примусової вакцинації для роботи. В Іспанії не було масштабних антиковідних протестів, як у Франції чи Італії. Тисячі громадян щодня добровільно прямують до пунктів імунізації. Вакцинація просто необхідна. Це моральний обов'язок кожного громадянина – подбати про своє здоров'я. Понад 61% дорослого населення Іспанії повністю щеплені. На думку соціологів, довіра до медичної системи – один із вирішальних чинників. Упевненість громадян у медичній системі доволі висока, навіть вища, ніж в інших країнах. Можливо, найвища за всю нашу історію. Охорона здоров'я – це одна із систем, які іспанці довіряють найбільше. Ліпше імунізуватися, ніж знову пережити ще одну хвилю пандемії. Іспанія однією з перших у Європі прийняла удар коронавірусу і тяжко від нього постраждала. Медики невтомно працюють, щоб стримати спалахи захворюваності. Думаю, для них важливо, щоб ми прийшли вакцинуватися. Це мій спосіб їм віддячити. Я зроблю все, що скажуть. Якщо необхідна буде третя доза, ми зробимо щеплення ще раз. Окрім довіри до медичної системи, іспанців спонукає вакцинуватися тісний родинний зв'язок. Багато молоді віком до 30 років традиційно живе разом з батьками. А це старші люди з групи ризику. Люди вважають, що імунізуватися важливо не так заради себе, як задля здоров'я близьких. І це переконливий аргумент, коли хтось вагається, щеплюватися чи ні. За останніми даними, понад 70% дорослих жителів ЄС отримали бодай одну дозу вакцини. Повністю імунізовані більше 57%. Після Іспанії у п'ятірці лідерів – Італія, Франція, Німеччина та Велика Британія. Свій колективний укол проти страху перед вакцинацією Іспанія отримала у період диктатури Франциско Франко. Коли у 50-ті роки інші країни почали масову імунізацію проти поліоміеліту, Іспанія обрала позицію вичікування. Минув ще десяток років, поки щеплення стало обов'язковим. За цей час тисячі дітей підірвали своє здоров'я через ураження поліоміелітом. Багато з них досі є живим свідченням наслідків зволікання. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Німецька канцлерка Ангела Меркель відвідає Москву перед візитом в Україну. Там вона зустрінеться із Путіним. Подробиці зустрічі наразі невідомі. За словами речника німецького уряду, усю інформацію оприлюднять наступного тижня. Нагадаю, 22 серпня Меркель прибуде до Києва на зустріч із українським президентом Володимиром Зеленським. Серед тем перемов, безпека та двосторонні відносини. Головною темою переговорів Меркель та Зеленського має стати мир на Донбасі. У цьому впевнені в опозиції. Там наголошують, що усі сторони конфлікту мають повернутися до виконання мінських домовленостей. Я дуже сподіваюся, що буде даний чіткий сигнал о виконанні мінських домовленостей зі сторони нашої влади, відповідно, і влади непризнаних республік, і що дасть можливість політично йти вперед по регулюванню конфлікту. И я надеюсь, что будет дан старт продолжению контракта по транзиту российского газа нашей территории, что, в общем-то, очень важно для сохранения энергетического баланса и поступления денег в бюджет от эксплуатации газотранспортной системы. Это два основных вопроса, которые должны быть рассмотрены. Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник вдарив по українських позиціях із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Наші військові відкрили вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Станіслав Кухарчук. Міжнародний медицинський форум Донбаса проводиться в ДНР в п'ятий раз. Ворожі радіохвилі, зруйновані будинки та суцільна пустка навколо. Уже сьомий рік у такій реальності живуть мешканці селища Шуми під Горлівкою. А їх тут усього дві сім'ї пенсіонерів. Виживають лише за рахунок нечастої гуманітарної допомоги. Та українські вояки теж виручають. Декого з них уже немає серед живих. Ярик, який приходив вже до вас, да, покойник? Ярик, да, царство йому небесне. Брали у нас пілу, приносили, да, консерву, там, крупи, от це от. Взагалі, ребята не обіжають? Ну, а чого вони будуть нас? Ні, ну. Шуми ще з весни – одна з найгарячіших ділянок оборони. До центру окупованої Горлівки звідси лише 10 кілометрів. Підрозділ штурмової бригади «Едельвейс», який обороняє підступи до селища, зазнав чималих втрат. Обстріли так, але це більшість снайпера. Снайпера там положили хлопців отут неподалік, тоді, що в березні місяці, тоді як чотирьох наших положили, теж двох-двохсотих зробили. Саме ворожі снайпери найбільше дошкуляють армійцям. Переміщатися відкритими ділянками доводиться тільки в окопах. Позиції супротивника, мов, на долоні. Ворожі стрільці закріпилися на території насосної станції і постійно ведуть звідти вогонь. Спостерігати за ними треба по-любому. Втратив пильність? Так. А ти повинен бути постійно на чеку. Останні тижні фронт то затихає, то вибухає з новою силою. Станіслав, який на передовій із 2014-го, каже, цю тактику агресор застосовує постійно. Особливо напередодні ухвалення важливих політичних рішень чи проведення міжнародних зустрічей. Я вважаю, що то не тільки на нас тиск, на тиск на вище військове керівництво і на керівництво країни взагалом в цілому. Тобто це не тільки провокація з того боку, але й повномасштабний залік, налякати нас, залякати, показати свою силу, агресію. Але ми вже звикли до цього. І навчилися давати відсіч. На будь-який обстріл з боку супротивника наші вояки відповідають потужним ударом. Валерій Клименко, Станіслав Кухарчук, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» з Донеччини. Посли країн НАТО зберуться через ситуацію в Афганістані. Там вона різко загострилася. Ісламісти Талібану захопили майже дві третини території країни. Українська МЗС готується евакуювати наших громадян і закликає їх негайно залишити Афганістан. А тим, хто тільки планує його відвідати, утриматися від поїздки. Адже бої дедалі запекліші. Чому урядовим силам не вдається стримати наступу? Та як на це реагує світ? Дивіться далі.
Верхи на БТРі. Таліби вперше за 20 років вільно роз'їжджають головною площею Кандагара. Його захоплення радикалами підтвердила влада Афганістану. За даними «Вашингтон-Пост», менш ніж за добу Талібан також захопив провінційні столиці Герат і Лашкаргах. А урядові війська відступили до своїх укріплень на околицях. Під контролем ісламістів більше ніж половина території Афганістану. Ситуація в країні загострилася після того, як США почали виводити з країни війська. Це не наша держава, щоб її боронити. Тепер їхня черга. Головнокомандувач дав нам нову місію. Це повне виведення американського контингенту до кінця місяця. І ми плануємо вкластися в ці терміни. Як бойовикам вдалося захопити стільки території за лічені місяці? Головне питання, яке нині непокоїть світову спільноту. Американці разом із союзниками по НАТО витратили останні 20 років на технічне забезпечення і підготовку афганської армії. Генерали США та Великої Британії твердили, їм вдалося створити могутнє та вправне військо. А воно складається з понад 300 тисяч армійців, правоохоронців та представників військово-повітряних сил. Водночас в армії суцільна корупція, низький бойовий дух і дезертирство. Саме тому бійці з легкістю здають території, йдеться в статті BBC. Афганський уряд наразі робить усе, аби тільки американці повернулися. За зачиненими дверима вони звинувачують в усьому США і водночас намагаються переконати їх втрутитися в ситуацію. Таліби просуваються з півночі на південь країни. Мирне населення часто слугує бойовикам живим щитом. Багато хто зазнає поранень і гине. За даними ООН, лише минулого місяця загинули понад 1000 цивільних. Особлива небезпека загрожує афганцям, які співпрацювали з міжнародними силами НАТО. Люди змушені тікати разом із сім'ями, іноді через лінію фронту. Багато хто прямує до Кабула. За його стінами вже ховаються десятки тисяч біженців. Боїмося, що найгірше попереду. Наближається хвиля голоду. Ні для кого не секрет, що ситуація в Афганістані стала непрогнозованою. Конфлікт має всі ознаки гуманітарної катастрофи. Кабул готується до облоги. Наразі місто під контролем офіційної влади, однак це може змінитися за лічені тижні. Вашингтон споряджає туди 3000 солдатів для евакуації своїх дипломатів. Втім, поки що посольство не закриватимуть. Своїх спецпризначенців для охорони дипмісій відрядили також Канада і Велика Британія. Усі мають знати, ми стоятимемо до останнього, ніби гора. Наші вороги не вистоять, бо всі їхні дії є злом. Вони кладуть у могилу молодь, а із живими поводяться, немов дикуни. Ісламісти планують відновити Ісламський Емірат Афганістан. Саме так радикали називали державу з 96-го до 2001-го року, коли вона була під їхнім контролем, і повернути її до жорстких форм шаріату. Чула, що таліби гвалтують дівчат, убивають молодь, у кого є тату, забирають із собою хлопців. Такі чутки ходять у Гераті, звідки я виїхала. У Німеччині вже попередили, халіфат не фінансуватимуть. Щороку країні виділяють 430 мільйонів євро допомоги. Однак талібам не дадуть ані цента, заявив очільник німецького МЗС Гайко Мас. У ЄС також погрожують відмовою від фінансової підтримки Афганістану. Водночас офіційний Пекін має намір визнати владу Талібану, якщо той захопить Кабул. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. У Великій Британії найбільша масова стрілянина за понад десятиріччям. Загинуло шестеро людей, серед них трирічна дівчинка та сам нападник. Який мотив цього злочину та що відомо про стрільця, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. На місці інциденту судмедексперти прочісують кожен сантиметр. Раніше нічого подібного в цьому тихому портовому містечку не траплялося. Стрілянина почалася приблизно о 6-й вечора. Спочатку чоловік убив 51-річну жінку в її домі, а потім вийшов на вулицю і цілив у перехожих з бомбової рушниці. Ми маємо підстави вважати, що перша вбита жінка була знайомою стрільця. Можливо, їх пов'язували родинні зв'язки. Та щодо решти людей, нам не відомо про жодні їхні стосунки з нападником. Серед жертв стрільця – трирічна дівчинка та її родич, які проходили повз. Вони загинули на місці, як і ще двоє перехожих – літній чоловік та жінка. Також нападник поцілив у двох місцевих, які досі перебувають у лікарні. Їхнє життя в безпеці. І зрештою застрелився сам. Усе тривало 6 хвилин. Наразі ми не знаємо про мотиви нападника, але точно не розглядаємо тероризм чи зв'язок із праворадикальними угрупованнями. Потрібно перевірити, яка інформація міститься на його комп'ютері та в соцмережах.
Ім'я нападника вже відоме. Це 22-річний Джейк Девісон. У своїх останніх відео на YouTube він розповідав про те, що почувається нещасним та ізольованим. Йому не вдається зав'язати стосунки з дівчатами. А ще Девісон згадував групу інцелів. Це люди, які вимушено дотримуються целібату і звинувачують жінок у невдалому особистому житті. Чимало інцелів причетні до жорстоких нападів по всьому світові. Активність в інтернеті, підбурювання та екстремізм – це величезна проблема. І уряд працює над цим. Ми готуємо відповідні закони. І завжди вчимося на таких жахливих подіях. Тож докладно дослідимо чинник інтернет-діяльності та володіння вогнепальною зброєю. У Великій Британії однією з найсуворіших законів щодо володіння зброєю у світі. Навіть не всі поліціянти мають право на вогнепал. А смерті від вогнепальних поранень – надзвичайно рідкісне явище. За рік від таких інцидентів гине близько 30 людей. Тоді як, приміром, у Сполучених Штатах – 11 тисяч. Наразі найголовніше запитання – чому в нападника була ліцензія на помпову рушницю? Дозволи видає місцева поліція тільки після ретельних перевірок. Зокрема, довідки від лікаря, позитивних характеристик від друзів та особистої співбесіди. І лише у разі, коли є вагома підстава. І самозахист у цей перелік не входить. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Хочеш травмат – стань журналістом, але тільки на папері. Інтернет рясніє пропозиціями купити посвідчення кореспондента, а з ним і клопотання редактора про дозвіл на травматичну зброю. Чому на такі повідомлення не реагують правоохоронці? Та чи справді так просто отримати дозвіл, дізнавалася Анна Камінєва. Щоб стати журналістом, не обов'язково вчитися бігати з мікрофоном чи диктофоном. Треба приблизно 3000 гривень. І 3 дні чекати. Інтернет і телеграм-канали рясніють такими оголошеннями, заманюють клієнтів навіть акціями. Ціни різні – від 5000 гривень до 4,5. На сайтах розписують переваги такого папірця. Одна з них – можливість отримати дозвіл на травматичну зброю. Адже володіти нею мають право лише судді, правоохоронці, нардепи й журналісти. То чи легко отримати посвідчення? Телефонуємо автору одного з таких оголошень. Фізично нічого висилати не можна, тільки фото паспорта першої сторінки. И фото для документов 3x4, как на паспорт. То есть, либо можно даже селфи, а мы уже там от фотошопом сделаем. По всей Украине можно отправить в любой город. При цьому робити будь-які журналістські матеріали не обов'язково. Ну, если вы хотите, можете писать. Але тут клопотання редактора про видачу дозволу на травмат тимчасово не роблять. Набираємо номер з іншого сайту. Тут обіцяють пакет документів надіслати поштою за 2-3 дні. Відділ кадрів готує вам документи, це виписка з приказу вашому призначенні, свідоцтво нашої реєстрації з мокрою печаткою, ну там ряд документів, які ви здаєте при оформленні травматичної зброї. По факту ви являєтесь позаштатним журналістом. Документи всі на травматичну зброю на оформлення ми подаємо вам як на журналіста. Ще 2 довідки – медичну та стира або стрілецького клубу, які теж можна купити за кількасот гривень, і повний пакет документів для звернення у відділення дозвільної системи готовий. Деякі сайти навіть пропонують усе зробити замість клієнта. Таке собі оформлення дозволу на травмат під ключ. А от скільки журналістів мають такі дозволи – таємниця за 7 замками. Раніше в МВС і в Нацполіції повідомляли, що не зобов'язані вести такі реєстри. Ми надіслали запити до обох відомств, чекаємо на відповідь. З того, що повідомила Нацполіція хоча б однієї області, нам минулого року, то це було кілька сотень таких дозволів, при тому, що в нас є сумніви з приводу того, що це журналіст. Коли ми відслідковуємо порушення прав журналістів, то практично в жодному випадку не було такого, щоб журналіст захищався з травматом. І от у березні в Нацполіції заявили, дозвільну службу МВС розформовують через корупцію. Оголошення про оформлення зброї без документів продажні поліцейські безсоромно розміщували в групах популярних месенджерів. У нас є інформація про більше 2000 випадків видачі дозволів з грубими порушеннями, в тому числі використовуючи підроблені документи. Насправді обсяг виданих от таких от фейкових посвідчень, він захмарний. Мова йде про сотні тисяч дозволів, насамперед, на травматичну зброю. Такий базарчик, тобто ти приносиш гроші і тебе роблять журналістом. Проти законного в тому, що вони видають посвідчення,
якби нічого немає. То є якби інформаційне агентство, воно набрало собі журналістів. Воно їм навіть може не платити заробітну плату, тому що вони можуть бути на фрілансі. І це дійсно законно. Тому закони треба змінювати. Проблема з фейковими журналістами і дозволами на травмат зникне, якщо легалізувати зброю і передати Мін'юсту контроль над дозвільним реєстром, упевнені експерти. Та до цього питання народні депутати повернуться не раніше, як восени. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер». Відключення опалення за комунальні борги може чекати на деяких українців уже цієї зими. Так експерти коментують нещодавне рішення уряду передати Нафтогазу низку регіональних ТЕЦ. Найбільше стурбовані в Одесі. Чому саме, дивіться далі. На початку серпня Кабмін передав у власність НАК «Нафтогаз» 6 теплоелектроцентралей у різних містах України. Пояснили тим, що підприємства накопичили борги, а так гарантовано будуть забезпечені газом. Це рішення обурило одеситів. Там кілька років просили передати ТЕЦ у комунальну власність, щоб нарешті замінити застаріле обладнання. Ну, ви самі бачите, 70 років об'єкту. Остання найновіша техніка, яка тут була поставлена 1988 року минулого століття. Ну і самі пункти управління – це така пам'ятка радянській енергетиці. Експерти припускають, рішення становить загрозу передусім для простих громадян. Раніше в країні діяв мораторій на відключення від опалення боржників. Тепер для «Нафтогазу» таких обмежень немає. Зараз всі мораторії зняті. Тепер в постачальника є всі можливості працювати з неплатниками доволі жорстко. І я думаю, що виходячи з цього і намагаються повернути цю схему. Там же ж є будинки, там де який певний поріг неплатників, кількості неплатників, тоді можуть і будинки відключати від тепла. Ба більше, зазначають у Одеській міськраді, тепер за умов вертикальної монополії «Нафтогаз» зможе самостійно встановлювати тарифи на опалення для абонентів таких теплоелектроцентралей. Якби ТЕЦ передали в комунальну власність, як це просил Одесский городской совет, я думаю, что ситуация была бы намного лучше. Вот. По крайней мере, городская власть имела бы влияние на тарифы. Сейчас этого влияния нет. Влияет на все «Нафтогаз». И «Нафтогаз», вы сами прекрасно знаете, насколько это коррупционная структура. Мы знаем, какие там руководители, которые удовлетворяют все требования МВФ. А требования МВФ – это еще больше повышать тарифы. И поэтому я думаю, что это только ускорится. Это процесс поднятия тарифов на отопление, горячую воду и на все остальное тоже. Ну, просто в данном случае мы сейчас говорим за ТЕЦ. Ну, це якби ситуація повсемісна і тотальна. Ми запитали одеситів, чи готові вони до чергового подорожчання опалення та гарячої води. Ні, не готова. При пенсії в 2000 не готова. Я думаю, що з цією властю ми готові ще ко всьому. Чим далі вони більше піднімаються, я не знаю. Тим більше ми ще молоді, ми можемо робити і платити за це. А от пенсіонери, я не знаю взагалі, як вони будуть платити. Одеська ТЕЦ забезпечує опаленням понад 300 тисяч жителів центральної частини міста та 1,5 сотні закладів освіти та охорони здоров'я. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал «Інтер», Одеса. Опалювальний сезон ще не настав, а гроші на субсидії майже витратила. Попереду ще й зростання тарифів. Ситуацією занепокоїлися нардепи, адже зараз в Україні житлових субсидій потребує 4 мільйони сімей. В бюджеті коштів на субсидії передбачено втричі менше. І то получилося, що вже до липня місяця 90% фонду на субсидії вони з'їли. І восени вже кінчають, яку ми торгувати, бо здачі вже нема чим давати. І тому ми будемо вимагати збільшення фонду субсидіарного, збільшення надходжень до людей, для того, щоб найменш захищені верстви населення не постраждали від різкого, стрімкого підвищення цін. Державна програма доступних кредитів для малого та середнього бізнесу під загрозою. Обмежити або навіть закрити її пропонує низка іноземних банків, нібито через її неефективність. Йдеться про позики під 5, 7 та 9% річних, які покликані підтримати бізнес у скрутні часи пандемії. Чи варто підприємцям хвилюватися, з'ясовувала Олена Логінова.
Доступні кредити під 5, 7 або 9% річних для тих українців, які хочуть розпочати або розширити свій бізнес. Про такі амбітні плани президент заявляв ще до початку пандемії. Одна із задач – повернути заробітчан додому. Пандемія внесла свої корективи. Доступні кредити перенаправили на підтримку підприємців під час коронакризи. На сьогодні програма є наймасовішою за усі роки незалежності України, оскільки в неї беруть участь 33 банки, які надали більше 21 тисячі кредитів малому бізнесу та середньому на загальну суму більше 56 мільярдів гривень. То що це за кредити і чому вони такі важливі для підприємців? Доступними їх називають не дарма. 5, 7 або 9 – справді вигідні відсотки. Вони вдвічі нижчі ринкових ставок для підприємців. Різницю банками оплачують із держбюджету. Це особливо важливо для малого, середнього, мікробізнесу, якого не було і немає великого запасу міцності, такі грошової такої подушки безпеки, фінансової подушки безпеки. Тому вони змушені були шукати можливі джерела. І ця програма, вона дуже корисна. Завдяки цій програмі кредитування збережено понад 170 тисяч робочих місць. Та першочергове завдання – започаткування та розвиток власної справи – програма так і не виконала, констатують експерти. Банки ще до пандемії неохоче видавали кредити підприємцям через значні ризики. Тепер же з'явилася загроза закриття програми державою після закінчення карантину. Це уряд ухвалив наприкінці 2020 року таку програму, саме як спосіб чи інструмент власне підтримки підприємств, які постраждали внаслідок пандемії. Але в якийсь момент такі підприємства можуть опинитися перед фактом, що карантин скасований, відповідно і програма припинена. І їм доведеться тоді платити ринкову ставку. При цьому кредити виявилися не такими й доступними. Сергій – представник мікробізнесу, має власну маленьку справу. Розповідає, звертався по оформлення кредиту тричі, але він йому так і не дістався. Отримував неодноразові відмови. Що стосується самої програми, то вона взагалі викликає дуже багато запитань і зауважень. Я виявив, що запроваджуються понижаючі коефіцієнти в частині оцінки мого майна. В програмі вимагали, щоб я був готовий, відповідно до умов програми, повернути кредит на першу вимогу банку у разі зміни кредитної політики банком або держави. Це нереальні умови. А нещодавно 12 банків з іноземним капіталом звернулися до уряду по необхідність припинення або обмеження програми. На їхню думку, вона себе не виправдала. Є прецеденти неподанокі, коли програмою користуються фінансово стабільні підприємства, які не хочуть позичати під ринкову ставку, а користуються тим, що можна залучити ці обігові кошти дешевше. І щоб таких перекосів не було, більш правильним є поступова переорієнтація цієї програми саме на першопочатково заявлені президентом України цілі. Тобто інвестиційне кредитування для тих, хто створює нове виробництво. У фонді розвитку підприємництва заспокоюють. Іти на поступки іноземним банкам і закривати програму не планують. Антикризові заходи, які зараз у нас є в нашій програмі, вони потрібні. Тому що ми не хочемо лишити наших підприємців на самоті перед загрозою третьої хвилі коронавірусу. Міністерство фінансів зі свого боку готує бюджетний запит по цій програмі на 3 роки вперед. Проти її закриття виступають і самі підприємці. Просять полегшити умови отримання таких позик, бо оформити їх вдалося тільки 20% підприємців. Олена Логінова, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал Інтер. Смертельна аварія на Одещині неподалік від міста Саратов. ДТП загинули 3 поліцейських, 1 травмовано. Працівники управління карного розшуку прямували у відрядження. За попередніми даними, їхній автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Майже втік, але не вийшло. Нацполіція затримала керівника Державної продовольчо-зернової корпорації України Андрія Власенка. Сталося це в аеропорту Жулян. За даними поліції, чиновник намагався втекти за кордон. Усе через величезні збитки корпорації. Напередодні там відбулися обшуки. За матеріалами слідства, очільник держкомпанії разом з іншими посадовцями закуповували зерно через фіктивні підприємства та продавали його за кордон за заниженими цінами. Збитки оцінюють у 57 мільйонів доларів. Погіршення інвестиційного клімату. Європейські аналітики фіксують спад надходження капіталу в українську економіку. Вкладати інвестори не поспішають, бо ризики втратити все і одразу надто високі. Що лякає підприємців, розкажуть мої колеги.
Піке індексу інвестиційної привабливості. Другий рік в Україні спостерігається тенденція до відтоку інвестицій. У Європейській бізнес-асоціації констатують, бізнес змушений працювати в умовах невизначеності через постійні зміни до законів, бюрократію, корупцію, недовіру до судової системи і кумівство. За таких умов відстояти законні інтереси у бізнес-конфлікті шансів мало. На жаль, по практиці на сьогоднішній день, юридичній практиці в Україні, виграє той, у кого є більше підв'язок, скажімо так, в поліції, в правоохоронній системі або ж саме краще у суді. Достатньо взяти рішення суду чи дозвіл від правоохоронного органу там на відкриття кримінальної справи чи будь-чого, і все, конкурент зупиняється. І таких прикладів чимало. З останнього – гучний бізнес-конфлікт навколо компанії «Агродім». Підприємство належало нардепу Валерію Давиденку. У травні минулого року чоловіка знайшли застреленим. Його вдова і мати заявляють, тепер компанія у них нібито намагається віджати інший агрогігант – холдинг «Кернел». Жінки розгорнули цілу інформкомпанію. Заголовки з їхньою позицією рясніють у десятках ЗМІ. Компанія, на жаль, знаходиться під оперативним управлінням осіб та структур, пов'язаних з «Кернел». Юристи, які представляють нашу родину, вони спеціалізуються в корпоративних спорах, проаналізували низку угод, які передували цьому рейдерському захопленню, і прийшли до висновку, що ми маємо великі шанси отримати виграш в українських судах. Суть історії у кредиті в 11 мільйонів доларів, який Давиденко ще за життя взяв у «Кернел» під гарантії. У разі неповернення боргу управління агродомом мало перейти під крило кредитодавця. Так і сталося. Після смерті депутата віддавати позику в компанії ніхто не поспішав. Тепер жінки вирішили повернути собі управління. З їхньої подачі відкрито понад півсотні кримінальних справ щодо «Кернел» і його керівництва. У самій компанії претензії відкидають. У 2020 році з боку позичальника стався дефолт по сплаті відсотків, що призвело до зобов'язання дострокового погашення кредиту. Такі обставини мали наслідком припинення зобов'язання «Кернел» щодо зворотнього продажу частки на користь матері Валерія Давиденка. Утім, сім'я Давиденко не єдині зацікавлені особи у конфлікті. Згідно з даними з відкритих реєстрів, серед бенефіціарів до березня цього року значився Олександр Бедриківський, син екс-заступника міністра внутрішніх справ Володимира Бедриківського, який досі працює у прокуратурі. За інформацією, оприлюдненою журналістами-розслідувачами у виданні «Апостроф», саме Бедриківський-старший ще за життя нардепа Давиденка вклав у компанію «Агродім» 15 мільйонів доларів, зробивши свого сина співзасновником. Частку Бедриківського-молодшого вже продали, але... Часткою у 12,5%, яка нібито належить матері покійного Давиденка, насправді теж володіє Бедриківський. Саме тому він вимагає від «Кернел» 10 мільйонів доларів. За старою звичкою вдається до шантажу, використовуючи родичів Давиденка, а також свої зв'язки у правоохоронних органах і судах. Володимир Бедриківський – людина не бідна. Згідно з його декларацією, за 2019-й разом з дружиною родина заробила майже 4 мільйони гривень. Приблизно стільки ж на рахунках у банках. Володіє своєю юридичною компанією. Їздить Бедриківський на авто за майже 2 мільйони гривень. Живе у цьому маєтку на півтисячі квадратів. А от інформації про сина Олександра у декларації жодної, як і у відкритих джерелах. Чи дійсно за агродомом насправді стоять Бедриківські, ми намагалися дізнатися в Олександра. Проте на дзвінки за наявними у нас номерами ніхто не відповів. Продаж агродому «Кернелу» родина Давиденко намагалася оскаржити через антимонопольний комітет. Там у розгляді заяви відмовили через відсутність доказових документів на управління. Однак розвиток конфлікту продовжується в судах. Та чи будуть їхні рішення справедливими за ймовірного впливу посадовців, у яких свій бізнес-інтерес? Питання риторичне. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Майже 50 тисяч гривень – це середня зарплатня у працівників Мінцифри за минулий рік. Статистику опублікували у Мінекономіки. У Держагентстві інфраструктурних проєктів – понад 65 тисяч. У Запорізькій обладміністрації – майже стільки ж. Тож у Федерації профспілок України не вважають. Вважаються несправедливими, закликають владу збільшити зарплати і решті українців. Згідно статистики, топ-чиновники отримують у 10, 20, 30, 50 раз більше простих пересічних людей. Ми вимагаємо на День Незалежності уряду і парламенту зробити крок назустріч простим людям, збільшити мінімальну заробітну плату і пенсію, і зробити так, аби такої різниці і такого колосального
аномального розриву між людьми і міністрами не було. Повелителька музики. Подробиці продовжують цикл матеріалів до 30-ї річниці незалежності України. І сьогодні про видатну українку. Диригентка Оксана Линів зробила справжню революцію в консервативному світі класики і стала першою жінкою в історії, яка відкрила відомий на увесь світ фестиваль у Німеччині. Про музику, розмову з Ангелою Меркель та про проєкти в Україні її розпитала Тетяна Логунова. Байройцький фестиваль – одна з найголовніших музичних і світських подій року в Німеччині. Квитки на нього розбирають за годину після старту продажу. А на відкритті присутня вся політична еліта країни. Включно з Ангелою Меркель, яка заради Байройта зраджує своїм офіційним брючним костюмом. Тільки тут канцлерку можна побачити у спідниці чи навіть вечірній сукні. Цього року Ангела Меркель теж була серед гостей фестивалю і прокоментувала його відкриття одним словом – нарешті. Адже вперше за всю історію фестивалю за диригентським пультом у Байройті стояла жінка – українка Оксана Линів. Останні кілька місяців Оксана Линів ледве встигає роздавати інтерв'ю. І всі вони починаються з одного запитання – як воно бути першою диригенткою, якій довірили відкриття найпрестижнішого оперного фестивалю у світі? Я себе почуваю прекрасно, адже можна дійсно сказати, що я гідно впоралася з цим завданням. Наша прем'єра мала величезний успіх у публіки. Ми всі зірвали стоячі овації, велике захоплення, дуже-дуже багато позитивних критик вийшло у всьому світі. І я дуже пишаюся, в першу чергу, що я не тільки перша в світі жінка-диригент, але також і українка. Про те, що українка Линів відкриватиме цьогорічний Байройт, поціновувачі класичної музики дізналися взимку. Сама ж диригентка отримала запрошення ще 3 роки тому і увесь цей час мусила тримати цю новину в таємниці. Закінчився концерт, і я, як зазвичай, подивилася просто на свій телефон і побачила імейл з надписом «Байройт-2021». Зрозуміло, що в мене вже заколотало серце, тому що це дійсно вважається музичним олімпом. 3 роки Оксана Линів готувалася до дебюту в Байройті. Вивчала особливості акустики театру, ескізи до перших постановок опери та навіть відвідала міста, де Вагнер написав свого «Летючого голландця». А потім була прем'єра та овації тривалістю 12 хвилин. «Летючий голландець» – дуже драматична партитура, але закінчується вона дуже просвітлено, закінчується таким мажором, таким якимось дійсно піднесенням, катарсисом, піднесенням в інший світ. І я пригадую цей дійсно момент цього наростання, і коли я вже знімаю весь оркестр, знімаю цей акорд, і blackout, та повна така темрява на сцені і в ямі, повна тиша, і ще навіть до того, як почали включати вже назад світло, дійсно, в цей момент повної темряви раптом такі просто настільки емоційні і захоплені вигуки «Браво!» почалися з залу, і тут же вся публіка, всі перші ряди, вони почали тупотіти ногами, що в Німеччині означає ще вищий рівень захоплення. Із прем'єрою диригентку привітала канцлерка Ангела Меркель і запросила Линів на особисту зустріч. Жінки говорили про музику, Україну та гендерну рівність. Ми, так сказати, ділилися такими лайфхаками, як все-таки бути жінці на лідерських позиціях, з якими труднощами жінка стикається. І от вона навіть таких своїх декілька прикладів також наводила, які поради вона, наприклад, чула. От щоб, власне, жінка завжди могла почуватися, власне, на керівній посаді авторитетною, спокійною і зосередженою на своїй справі. Линів теж мала що розповісти канцлерці, адже під час навчання у Львівській музичній академії вона була єдиною дівчиною на диригентському факультеті. Я чула з різних боків коментарі, що для чого ти це робиш, все рівно ти ніколи не зможеш досягнути такого успіху, як якого досягнуть чоловіки. Скептики замовкли, коли Линів стала лауреаткою міжнародного конкурсу диригентів і поїхала на навчання за кордон. Тепер вона працює з провідними оперними театрами та оркестрами світу, а критики захоплюються її перфекціонізмом і темпераментом за диригентським пультом.
Диригент повинен мінімальною кількістю слів і максимальною кількістю таких невербальних засобів, власне, через погляд, через міміку, через жести, намагатися музикантів переконати, доєднати до своєї інтерпретації. Є в Линіві проєкти в Україні. Вона заснувала фестиваль «Львів Моцарт» і молодіжний симфонічний оркестр. А до Дня Незалежності диригентка готує масштабний музичний проєкт «Ковчег» і концерти у Києві, Львові та Одесі. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.